То есть вот если риск делает гимнастка, и между тем, как она словила, делает два лишних шага. Ну, такое сразу видно. То есть там существуют сбавки, ну, где-то, ну, 0,5. Ну, а риск стоит, допустим, 0,5. То, что она одна бригада засчитала, вторая просто ей, ну, вычеркнут. Поэтому очень такие интересные правила. Просто делать все четко, чисто, без потерь, чтобы не вызывать ни у кого никаких лишних разговоров. Сделала три шага, это 0,7. Очень много. Філіоріано з Румунії завершила вправи. Таким чином усі гімнастки виступили у виді м'яч. 16,3 – це оцінка попередньої гімнастки, американки Настасії Генералової. І вимальовується тут такий розклад, що і зараз для Катерин Тасєва з Болгарії запрошується Олена Дяченко. Виграє цей вид у правах з м'ячем, а?